слышали ли вы выстрелы? Выстрелов не слышали. Олег Альбінович у пригніченому настрої. Напередодні жорстоко вбили його 47-річного сусіда. Пенсіонер каже, куля пробила Віктору артерію, і він помер від крововтрати. В район шеї, але це ще треба робити експертизу, і яким оружием теж непонятно. Тіло загиблого в закривавленій хаті знайшов його батько. Зранку він їздив по справах, а коли повернувся додому, побачив старшого сина мертвим і викликав поліцію. Почути приголомшливі подробиці з перших вуст журналістам не судилося, адже згорьований дідусь потрапив до лікарні. Я не родственник, я сусідка. Сусідка, да? Я осталась здесь. Все, никаких вопросов, никаких ответов. А с хозяином можна поговорить? Нет, хозяина, вы издеваетесь? Не, ну я в больнице, его скоро забрала ночью. Хто ж розстріляв жертву? Виявляється, у день вбивства безслідно зник його 40-річний брат Олександр. Для поліції саме він став підозрюваним номер один. Втім, сусіди категорично відмовляються в це вірити. Вони хороші люди. Я нічого не можу сказати поганого. Я не вірю, щоб Саша мог це зробити. Тим часом оперативники влаштували засідки. І вже за добу на одній із адрес стрілка таки затримали. На допитах чоловік поводиться агресивно, кажуть у поліції. Свої дії підозрюваний ніяк не коментує і не співпрацює зі слідством. Після ретельних обшуків правоохоронцям таки вдалося знайти знаряддя злочину. Це саморобний пістолет, а на ньому відбитки пальців саме Олександра. Крім того, в схованках у підозрюваного слідчі виявили цілу підпільну зброярню. Так дійсно під час слідчих дій поліцейські виявили в домоволодінні велику кількість саморобної зброї. Однак додатково буде відкрите кримінальне провадження за статтею 263. І в рамках цього кримінального провадження будемо працювати. До кінця слідства підозрюваний у вбивстві знаходитиметься в слідчому ізоляторі. За смерть брата чоловікові загрожує до 15 років позбавлення волі. Артур Терещенко, Олександр Самсонов. Новини 9 каналу.